Об'єднаним націям час прокинутись і не потурати злочинам Росії. Про це йшлося у виступі президента України Володимира Зеленського на загальних дебатах Генасамблеї ООН. Подякував тим країнам, які попри тиск Москви віддали свої голоси, щоб залишити на порядку денному обговорення становища окупованих українських земель. Глава держави згадав про затримання окупантами першого заступника голови Міжлісу Нарімана Джеляла, попросив у світових лідерів сприяння у визволенні українських бранців та розповів про новий виток репресій російської окупаційної влади в Криму. На початку вересня цього року в Криму був незаконно затриманий перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелялов. Російська Федерація звинувачує цього політолога, видатного журналіста, телеведучого, викладача права та історії у спробі підірвати ділянку газопроводу. Ось вам ціна свободи слова. Ось вам ціна боротьби за свої права, за права людини. Я дуже розраховую на підтримку міжнародної спільноти, кожного з вас у цьому питанні, у питанні його звільнення та звільнення близько, уявіть собі, 450 українців, які незаконно утримуються на тимчасово окупованих територіях України та в Російській Федерації. Президент Зеленський пригадав багатьом колегам та керівництву організації неучасть у саміті Кримської платформи, подякував лідерам 46 держав та міжнародних організацій, які засудили окупацію спільною декларацією. Серед об'єднаних націй не може бути обраних, яких не можна ображати, заявив глава держави, натякнувши на Росію. А те, що ООН проігнорувала майданчик для вирішення проблем міжнародного права та окупації, це якісь нові, мені здається, ніким не схвалені принцип. Якщо ми хочемо оживити ООН, давайте згадаємо, що тут немає обраних, яких не можна ображати. ООН – це всі ми, це 193 країни. І я запрошую приєднатись всі ці країни до спільної декларації учасниць Кримської платформи, засудивши окупацію і показавши, що ви – проти силової зміни кордонів у світі. Зеленський заявив, що зараз ніхто у світі не може почуватися в безпеці, тому об'єднані нації мають стати активнішими і реагувати на злочини, навіть якщо їх коять ті, хто має крісло в Раді безпеки. У 1945 році в Криму відбулась Ялтинська конференція, де складались нові основи світового порядку, і було вирішено провести першу конференцію зі створення ООН. І Ялта, і Крим 8-й рік окуповані. Як ми хочемо оживити ООН, якщо місце, де зароджувались ідеї, ідея ООН окупована постійним членом Ради безпеки ООН? Пан голова 76-ї асамблеї говорив багато про зміну клімату та захист довкілля і природи на планеті. І в цьому контексті Крим потребує уваги ООН ще більше. Із унікальної природи зробили військову базу. Замість фауни і флори там флот і солдати. А у душах кримчан протилежна для світу проблема. Не глобальне потепління, а глобальне спустошення. Президент зацитував російською уривок з промови Путіна про те, що силова політика скасує правила та обмежить свободу. Саме це і відбувається на окупованих українських землях, каже Зеленський. Він нагадав про майже 15 тисяч українців, які загинули внаслідок російської агресії на Сході, та закликав ООН отямитись. Можливо, у Централ Парк або Медісон Сквер постріли чути не так гучно, як в Україні, у Авдіївській промці або на Світлодарській дузі. Ми хочемо оживити ООН. Може, для цього ООН має рухатись, бути мобільними, швидкими. Може, нам час зустрічатись там, де можна реально почути, побачити ці глобальні проблеми.
Президент подякував лідерам, які не бояться говорити про окупацію. Він натякнув російській делегації, що замість того, щоб тікати за ООН, краще забратися за межі України. Зеленський порівняв ООН із супергероєм на пенсії, який забув, що він може зробити. Цей герой, каже Зеленський, вважає себе кволим дідом, але має згадати, наскільки він сильний. Тому закликав до об'єднання заради мирного майбутнього. Давайте покажемо, що ми рішуче налаштовані докласти всіх наших зусиль, щоб посилити нашу взаємодію. Покажемо і просто зробимо, навіть без резолюцій, без декларацій, узгоджень постійних позицій, а просто зробимо, як люди, як нації, як об'єднані нації, які зробили свій вибір. Або їх вчинки будуть наповнені змістом, або ці крісла будуть порожніми. Ось вам ціна цього вибору.